У Коломийському шелтері, що на Франка 18, облаштували дитячий майданчик. Проєкт реалізували частково за грантові кошти, частково за бюджетні. Встановлювати гойдалки допомагали й мешканці шелтеру. На відкриття майданчику запросили нашу знімальну групу. Офіційно на Коломийщині зареєстровано близько 10 тисяч переселенців. Щоб прихистити людей, які рятуються від війни, в місті облаштували три шелтери. У двох із них відтепер з'явився дитячий простір, розповідає мер міста Богдан Станіславський. Дитячий майданчик є на цьому шелтері, а на Гетьманській там зробили дитячу кімнату. Бо третій шелтер – це в нас біля Червоного Хреста. У нас там планується реконструкція, щоб розширення. Але ми ще шукаємо джерела фінансування. Тобто, як сам проєкт, він ми на стадії завершення. І тому будувати, скажімо, майданчик, коли будуть будівельні роботи, це нелогічно. Від початку створення на утримання шелтерів виділили близько 4 мільйонів гривень. Із них 600-700 тисяч – з міського бюджету. Решта, як правило, грантові кошти від різних організацій. Одна з них – Teredes Homes. З 2014 року працює в Україні. Раніше офіси були в Сєвєродонецьку, Маріуполі та Києві. Проте після початку повномасштабного вторгнення Росії працівників релокували на Прикарпаття, розповідає менеджер проєктів Антон Білюк. Розпочали свою діяльність в області з надання гуманітарної допомоги. Продукти харчування, засоби гігієни, дитячі набори, шкільні набори. У нас є програма підтримки центрів компактного проживання. Тобто у нас на даний момент в роботі 12 об'єктів. А в Коломиї ми підтримали два. Це дитячий майданчик і навчальна кімната у іншому компактному центрі. Також є запити самі різні. Є запит на удосконалення системи опалення, закупівлю твердопаливних котлів. З усієї області до нас звертаються приватні садиби, участки, де проживають внутрішньо переміщені особи, так і комунальні установи, яким ми допомагаємо, надаючи їм можливість покращити умови проживання внутрішньо переміщених осіб. Оскільки в шелтері на Франка проживають близько 20 дітей, єдиний центр надання соціальних і реабілітаційних послуг звернувся до Teredes Homes з проханням допомогти створити майданчик для малечі. Тепер батьки в захваті. Своїми враженнями поділилася пані Наталія, яка разом з дитиною переїхала з Попасної 3 місяці тому. Ми ходили гуляти по місту, ходили на озеро. Там вони дивилися на лебедів, качечок і гусочок. Потім, коли дізналися, що з'явиться дитячий майданчик, звичайно, діти були дуже раді, дуже задоволені. І зараз бачите результат, як діти задоволені. І зараз бачите результат, як діти раді. Вдячна всім, хто долучився до створення ігрової зони для дітлахів, і пані Ліла з Донеччини, котра мешкає в Коломиї приблизно 2 місяці. Там по городу ходили на машинки, там раз в неділю по вихідним. Старша в садик ходить, ну, а менше ще маленька в садик. Ну, поэтому в комнаті. Зараз, звісно, хорошо, що зробили площадку, тому що і покататися, і погуляти, і ходити научиться, то воно і м'якенько падати не больно їй буде. Так що хорошо, звісно, що зробили. Хлопці робити допомагали, спасибо їм, звісно. Многі допомагали, в кого діток немає. Ну, спасибо, тату. Для дітей шелтеру на Карпатській теж створили простір для забав, але всередині приміщення. Юлія Марціновська, Андрій Гращук. Події НТК.